Вулики на дахах офісних центрів почали з'являтися у Словенії. Свої пасіки там розміщують бджолярі-любителі. Кажуть, бізнес мед навіть якісніший, ніж у селі. Після відвідин бізнес-конференції в конгрес-центрі «Цинкарів дом» у Любляні додому можна привезти не лише нові ідеї, а ще й баночку ароматного меду. Словенські бізнес-бджоли виробляють близько 120 кілограмів меду на рік. Весь його роздаровують діловим партнерам. Коли ми вперше розмістили вулики на даху 6 років тому, люди казали, що наш мед буде чорним від смогу і в ньому міститиметься багато шкідливих речовин. Уже перші зразки меду ми віддали до провідної німецької лабораторії на визначення якості продукту. У ньому не виявили ані важких металів, ані пестицидів, ані хімікатів. Керівник відділу технічного обслуговування обладнання Франк Петровчич став одним із першопрохідців урбаністичних вуликів. Тепер його мед переміг у міжнародному сільськогосподарському ярмарку за показниками якості. Чоловік пояснює, продукт виходить чистий, адже поля, які обробляють хімікатами, від них далеко. Ідею урбаністичного бджолярства підхопив інший пасічник-любитель – Горас Троснович. Тепер він доглядає 15 пасік у столиці, бо йому це просто подобається. Дядько мого тата був пасічником. Запах бджіл спонукав мене займатися бджолярством. Я пам'ятаю його з дитинства. Хоча із часом він забувся, за 30 років я вже самостійно взявся до цієї справи. Популяція комах у країнах ЄС знижується, оскільки поля обробляють дедалі більшою кількістю пестицидів. Водночас пасіки на даху набувають популярності. Це дозволяє зекономити простір і отримати якісний продукт. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер.